Батько з дочкою загинули в ДТП на Царненщині. Трагедія сталася учора близько 17-ї години на автодорозі Київ-Ковель. Поблизу села Розвилка 36-річний житель Клесова, керуючи автомобілем БМВ, зіткнувся з газелю під керуванням 48-річного сарненчанина. В результаті зіткнення легковик злетів у кювет та перекинувся. В результаті дорожньо-транспортної пригоди водій БМВ та його 7-річна донька загинули на місці. 31-річний пасажир легковика з численним травмами доставили в травматологічне відділення Сарненської центральної районної лікарні. Відомо, що керманич автомобіля «Газель» рухався у попутному з БМВ напрямку і якраз здійснював маневр ліворуч. Водія після надання медичної допомоги на місці події відпустили додому. У всіх обставинах смертельної аварії розбираються слідчі. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть людей, відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.